У Польщі стартував проект з безоплатного працевлаштування українців, повідомляє «Укрінформ» з посиланням на Всеукраїнську асоціацію компаній з міжнародного працевлаштування. У такий спосіб хочуть захистити українських заробітчан. Безкоштовне отримання роботи, зазначила в асоціації, завдасть удару по шахрайських схемах і недобросовісних компаніях, які не зможуть дурити голови українців і брати гроші за нібито пошук роботи.